Житель села Івашківці Іван Юхименко каже, що води з власних колодязів людям не вистачає не лише на утримання господарства, а й для власних побутових потреб. Нема в криницях води. У мене вдома дві криниці, худоби 4 корові. Корова може зараз випити до 40 літрів води. Додає, що до джерела змушений їздити через день, з собою щодня бере 10-14 бідонів по 40 літрів. Води в криниці вистачає лише на споживання. Викопати скважину 60 тисяч. Пенсії 2 тисячі, з яких все йде на лікарство. Його дружина Ольга каже, що раніше вистачало однієї криниці на двох із сусідами. Потім змушені були викопати свою, але води все одно не вистачає. 4-5 відер можемо своєї криниці витягнути, все більше вона вже збивається і нехороша. Так само у сусідів, у цієї сусідки так само. Ну, для себе вода тільки. Щоб ще десь щось тримати, якусь худобу, треба воду довозити, бо нема. Олександр Кукіль також проживає в селі Івашківці. Тримає велике господарство. Каже, щоб привезти воду, викликають трактор з бочкою. Цієї води вистачає на кілька тижнів. Коняка, корова, теличка десь біля 2 центнерів, мабуть, 200 кілограм літрів, то на худобу, а то ще помитися самим. Розповідає, що для виміру рівня води в криниці вигадав власну мірку. Оце двом чоловікам там 4 душ прийняти. Десь до обіду повинно бути по такому, напоїм худобу. І це регулярно. Бо інакше згорить насос. Еколог Юрій Резніков так пояснює проблеми з водою в криницях. Є місцеві проблеми. До місцевих проблем я би відніс перше. Дуже бездумно в 80-ті роки проходила процедура меліорації. Потрібно було висушити все. Друга проблема – ракетні шахти. У нас була 41 ракетна шахта, яка пронизувала верхні водоносні горизонти. І зв'язувала з нижчими, ми по вибуху ми повзривали. Верхня вода піде в нижній горизонт і опуститься нижче, що і сталося в принципі. Юрій Резніков каже, що вирішити проблему з водою можна, побудувавши в населеному пункті артезіанську свердловину. Наталія Лисак, начальниця відділу департаменту розвитку громад, будівництва та житлово-комунального господарства, каже, що в області в 2019 році було розроблено проєкт про внесення змін до програми «Питна вода». Зміни, додає, не підтримали депутати Хмельницької обласної ради. Побудувати мережі водопостачання, водовідведення, створювати комунальні підприємства. Я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день майже 70% основного обладнання комунальних підприємств водопровідно-каналізаційного господарства зношені є. Пояснює також, куди зараз можуть звертатися жителі сіл, де є проблеми з водою. Забезпечення населенням якісним водопостачанням, наданням житлово-комунальних послуг, взагалі всіма послуги належать до повноважень органів місцевого самоврядування. Олег Московчук, голова Новоужицької об'єднаної територіальної громади, каже, що проєкт будівництва артезіанської свердловини в селі Івашківці вже розроблений і у вересні буде виноситись на розгляд до виконавчого комітету. Робочий проєкт коштував 50 тисяч гривень. Крім того, зараз треба робити оновлення геооснови. Ми мали реалізувати село Івашківці проєкт за інфраструктурну субвенцію. На жаль, в цьому році нам її не дали. Олег Московчук додає, що Івашківці не єдине село в об'єднаній територіальній громаді, яке має проблеми з водопостачанням. Діана Колесник, Віктор Кривий, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.